Мами, а чи було у вас так, що з народженням найбільшого щастя у вашому житті дитини ви потрапляли у соціальну ізоляцію? Всі дні мама проводить сам на сам зі своїм любим малюком і часто немає навіть з ким поговорити, тому що чоловік приходить пізно ввечері з роботи, а подруги живуть на інших кінцях міста і також мають свої сім'ї і свої проблеми. І так було важливо знайти когось, хто живе неподалік, хто теж мама, хто теж має такого ж малюка, і перетворити своє материнство на щастя, на веселий час разом, коли можна вийти на прогулянку тепер не самотньо, а разом з іншою мамою, піти на майданчик, піти в парк, поспілкуватися, погратися разом з дітьми. Paranam.org надає цю чудову можливість. Реєструйтеся, створюйте свій профіль і шукайте інших мам, які живуть неподалік, кооперуйтеся з ними і допомагайте одна одній.